Я вважаю, що найкращою системою, яка перевірена, наприклад, Сполученими Штатами Америки, є цілковита мажоритарна система виборів народних депутатів України за системою відносної більшості. Вони користуються нею понад 200 років. Це працює, люди мають свого конкретного представника. При цьому дуже важливо змінити самі правила проведення виборчої агітації. Думаю, що нам треба заборонити агітацію на бігбордах. Думаю, що нам треба відмовитись від агітації на дорогих майданчиках, як то телебачення, наприклад. Треба йти до людей, виборчу кампанію треба проводити на вулиці, а не в телевізорі. Тоді ти точно знаєш, кому ти, що, за яких обставин, свідомо чи безвідповідально обіцяв, несеш за це свою політичну відповідальність і працюєш на тій території, яка безпосередньо тебе делегувала своїм представником.